No, ale мене, я по документах Агафія. Агафія, да. Так. Мені кинуже далека родня, батька казав. Ну, добре, все. Хлопчани всі свої. Агафія Даніловна, скажіть, а чи жила у вас тут шляхта? А як шляхта? Взагалі, та, жінку звали чи як? Ну, такі от люди були тут у вас? А, раніше були, я не пам'ятаю. Не помніш. А якого ви года? Я 38-го, мені 83 роки мені. Ага, ну не помніться, щоб тут такі шляхтуни жили у Лобці? Ні, у нас от обоє, сусідка була шляхтич, казали на їх шляхтич. І у нього хата стоїть, там ніколи нема, казали шляхтичі. І там шляхтичі, а там, то, ще може по ніяких прадідах. О. А отличались вони як-то от от остальних людей? Ні. Я не знаю, от їх, куди це пішло, це названня, як це. Ну, то ви теж з компанії. Ну, а скажіть, а як ваша фамілія? Корчик. А дівча? Ковалець. Ковалець, ага, ви тут родили ще у Лобчі. Угу. В Германії була, узник. Угу. А от з цими шляхтами дружили ви? Дружила. О. А ніяк їх не дразнили тут? Ні. Це вже тут така вона, то і шляхтиняка була внука, а хто я того не знаю. Дякую.